У розпалі сезон тихого полювання, тобто збір лісових грибів. Цього року вони вродили дуже рясно. Свідчення сотні продавців, перекупок, які торгують цим продуктом в різних, навіть несподіваних місцях. Наші кореспонденти поцікавились, яку ж проблему таїть збір і стихійна торгівля грибами. Цих білих красенів пан Ярослав особисто назбирав у лісі біля села Заджава Богородчанського району. Гриби збирає з дитинства, навчив їх розрізняти батько. Ярослав дає пораду грибникам-початківцям. Я їх розумію, я ніколи, то ті, що я не знаю, я їх не беру. Тільки беру ті, що я знаю їх, що їсти. Білий гриб найкраще, червоняки, підберезники, підосичники, це козарі білі. Лисички, голубінка справедлива. Цього року на Прикарпатті летальних випадків не було, але вже зареєстровано 6 отруєнь грибами. Особливо небезпечні бліда поганка, мухомори. Вони вражають нервову систему, шлунок, нирки. У ніякому разі не можна збирати грибів, які ростуть вздовж автотрас, а також біля промислових підприємств або на сміттєзвалищі. Ніякому разі, тому що гриби, вони мають здатність акумулювати всі хімічні речовини, солі важких металів, і навіть їстивні гриби, навіть той самий білий гриб, він може стати отруйним. Випадкові продавці, стихійні ринки біля дороги, в людних місцях, неконтрольований і неперевірений гриб – особлива небезпека для покупців. Не рекомендую людям купувати на стихійних ринках гриби, тому що невідомо, по-перше, коли вони були зібрані, де вони були зібрані і хто їх продає, і невідомо, чи не пройшли лабораторний контроль. Гриби – це один з найкращих і найсмачніших делікатесів. Особливо в нашому карпатському регіоні, де ними смакують влітку, осени і взимку. Будьте уважні, збираючи їх, а особливо, коли купуєте в незнайомих людей.